сидів колись панько тихий у районній раді. В маленькому кабінеті, на скромній посаді. Зайти було комусь треба, заходив без стуку. Панько зразу ж відхопиться, першим тисне руку. Тепер у панька кабінетик, накше панська клуня. А крім того, під дверима кшатує красуня. Тепер зайти вже не можна до нього без стуку. А зайдете, панько нині не подасть вам руку. Панько тепер навсидячки вітається з вами, бо за крісло тримається обома руками.